Украины. Это Крым, Винничина, Шевченковские места. Кроме литературного краеведения, ее занимает работа в саду, на огороде и клумбах. Она радуется цветущей вишне, прозрачной грозди винограда, поспевающей груши. Но особая ее страсть – это цветы. Неудивительно, что ее летний домик утопает в цветах. Она хорошая и бережливая хозяйка. Евгения Викторовна состоялась не только как учитель. Она любящая мать, давшая достойное образование троим детям и заботливая жена. Мне, швед Светлане, было приятно вести рассказ о моей бывшей учительнице. Самое большое богатство в моей жизни – это мои дети. Они учились в первой школе и оставили о себе хорошие воспоминания. Дочь Екатерина, 1980 года рождения. Журналист и режиссер. Работает на одном из каналов телевидения в Киеве. Ее муж Евгений тоже работает на телевидении оператором. Молодая семья любит путешествовать. Старший сын Максим, 1986 года рождения. После окончания университета остался на работе в Киеве. Он вместе с женой Марией воспитывает сына. Максим в свободное от работы время занимается военно-патриотической работой. Младший сын Андрей, 1989 года рождения. В школьные годы любил заниматься на станции юных техников. Сейчас увлекается автомобилями. Он не только хорошо водит разные марки машин, но и качественно ремонтирует их. Мой муж Боровиков Сергей Семенович, полковник в отставке, военный журналист, автор книг «Ностальгия», «Посвящение у кохани», «Ведлуня памяти» и ряда стихотворений, которые стали песнями. Ошатне невелике місто, на берегах річки Сіб, притоки Південного Бугу. Перша згадка про нього датується 1545 роком. Місто розташувалося на важливому шляху, що проходив з Варшави до Умані, і як фортеця захищав Братславщину від нападів завойовників. З 1923 року наше місто стає районним центром. Кожне місто має свою головну вулицю. Хрещатик у Києві, Соборна у Вінниці. Візитівкою міста Гайсина є вулиця 1 травня. Це цікаве місце для ознайомлення із гайсинським колоритом. На центральній вулиці розташувалися чисельні крамниці, магазини, кафе, ресторани, банки. Дивишся на сучасне місто – і важко уявити, яким воно було хоча б століття назад. Візьмемо лише одну вулицю 1 травня. Раніше у неї була інша назва – Велика Купецька. Була вона короткою, починалася ось біля цієї гарної будівлі, що є типовим зразком українського модерну і відповідає стандартам великого міста. Тут розміщався Гранд-отель і Земський банк. Вулиця Велика Купецька змінила свою назву на Соборну після будівництва Свято-Покровського собору. Його звели приблизно на тому місці, де зараз височить пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну. П'ятикупольний собор будувався з 1886 по 1892 роки. Всередині мав триярусний іконостас, внутрішнє оздоблення було естетичним доповненням його архітектури. На жаль, цей храм, як і багато інших в Україні, було зруйновано у 1930-му.
1935 році. Сучасна вулиця 1 травня тягнеться від старої ринкової площі аж до автовокзалу, поруч з яким знаходиться масив п'ятиповерхових будинків, збудованих для сімей військовослужбовців. Адже в Гайсині та районі знаходилося 5 військових частин. Одна з них розташована на вулиці 1 травня. Стадіон «Дружба» – один з кращих в області. Побудований у 1973 році. Тут є футбольне поле з новим трав'яним газоном, волейбольний майданчик, тренажери для загальнофізичної підготовки. Головною спортивною спорудою стадіону вважається спортивний зал номер 2. У 2008 році у невеликій кімнаті було відкрито єдиний в області музей спортивної слави Гайсинщини. Ініціатором створення і директором на громадських засадах є Крупник Василь Леонтійович. На 16 стендах розміщаються експонати, що розповідають про розвиток спорту та фізичної культури в Гайсинському районі. Один з них присвячений Олександру Присяжнюку, нашому земляку із села Куна, який у 1999 році став абсолютним чемпіоном світу із спортивних бальних танців. Його ім'я занесено до Книги рекордів Гіннеса. Будинок побуту, зведений у 1978 році, надає різні послуги населенню міста та сіл. Увагу гайсинчан і гостей міста привертає будова з червоної цегли. З 1909 року тут була чоловіча гімназія, зараз інтернат-гімназія. У дворі школи у 2005 році було відкрито пам'ятник великому українському поету Тарасу Григоровичу Шевченко. Поруч із спорудою гімназії знаходиться помітний одноповерховий дім, збудований у 1907 році під керівництвом інженера Дорнберга для директора чоловічої гімназії та інспектора. В радянську епоху тут був готель для військових. У наш час свої чисельні стенди і експонати розмістив краєзнавчий музей, створений у 1995 році. Працівники музею і його директор Володимир Стрижалов постійно дбають про поповнення його цікавими новими експонатами. Тут відвідувачі можуть познайомитися з багатою історією нашого краю, дізнатися про долі уславлених земляків, а на відкритому майданчику оглянути техніку часів Великої Вітчизняної війни. На протилежному боці вулиці знаходиться чи не найкраща споруда міста – пам'ятник архітектури 19 століття. В минулому – приватний дім банкіра Шавловського, збудований у 1903 році. Довгий час це був будинок офіцерів. Біля входу лежали масивні леви з білого мармуру. Зараз тут розташувався будинок школяра і молоді. А ось і центральна площа Гайсина, прикрашена величними голубими ялинами. Поважно виглядають будівлі з білими колонами. Це будинок культури і налогова інспекція. В радянський період у ньому розміщались райком партії і комсомолу. Кінотеатр «Мир» з двома залами гостинно запрошує глядачів на перегляд нових фільмів. Площу прикрашають два фонтани, біля яких збирається молодь. Будинок районної адміністрації з різними управліннями та відділами – це зразок сучасного містобудування. Центральний універмаг збудували на місці колишнього невеличкого приміщення, де виступали відомі борці, такі як Харченко Василь Лукіч, якого називали Гайсинський Рауль де Буше. Дитячі садочки розміщаються на території оранжереї купця Валеріана Бернатовича. Тут серед вишуканих квітів любили прогулюватись гімназісти.
Цей двоповерховий будинок займає школа естетичного виховання, яка нещодавно відзначила свій ювілей і славиться як своїм педагогічним колективом, так і творчими вихованцями. До Великої жовтневої революції перший поверх будинку займав магазин-бар винних виробів «Лошака», а на другому поверсі розміщався навчальний заклад Євгенії Курчинської. Колишній торговий дім Полякмана і Епштейна з розкішним фасадом і двома балконами облюбувала для себе міська рада. В Айсені є чимало будинків, що є архітектурними пам'ятниками 19 століття. Коли говорити про дореволюційний період Гайсена, слід зазначити, що активна забудова міста пов'язана з іменем Попова Миколи Івановича, міського голови, який на цю посаду обирався 4 рази з 1898 по 1914 роки. Відставний генерал-майор, нагороджений двома орденами Святого Володимира, був почесним громадянином міста. Хочеться провести паралель між Поповим і Гуком Анатолієм Іллічем, головою міськради, якого вдруге на цю почесну і відповідальну посаду обрала громада міста. Він – палкий патріот і справжній господар, дійсно заслужив людську вдячність. Не випадково його портрет відкриває району дошку пошани. Навпроти старого будинку побуту розкинувся сквер слави. З глибоким хвилюванням приходять гайсичани сюди, віддаючи шану тим, хто загинув у боях, захищаючи батьківщину. На їх честь тут височить обеліск і горить вічний вогонь. Червоні троянди не в'януть біля постаменту борцям за перемогу. Історичним центром вважається Старе місто, унікальна пам'ятка містечкової архітектури початку ХХ століття. Будинки з червоної цегли із фризами різних форм, орнаментами, написами, що вказують не лише рік забудови, але іноді ім'я господаря, належали заможним євреям. З фасадних боків будинків розміщалися крамниці і майстерні. Колись у Гайсені проживала велика єврейська громада. З часом багато єврейських сімей виїхали на свою історичну батьківщину, а також до Німеччини та Америки. Будинки, що їм належали, зайняли під різні офіси та магазини. На цьому місці колись стояв дім видатного лікаря Скупника. Про нього згадує у своїй книзі місцевий письменник Сергій Боровиков. Не було серед мешканців міста більшого авторитету в царині медицини, ніж лікар Скупник. А поруч з верандою його будинку росла крислата липа прямо посеред тротуару. Минули роки, давно нема вже старої липи, та й сам будинок не впізнати завдяки умілим рукам нового господаря. Час – старий літописець. І все ж у книзі історії нашого міста залишаються чисті сторінки. Прийдешні роки напишуть на них свої рядки. У кожного з нас є мало батьківщини.